Несподівана, але така бажана вагітність Івани проходила добре. Весь період очікування зустрічі з дитиною у жінки пройшов легко і без ускладнень. Після того, як я дізналася, що вагітна, ми пройшли всі необхідні аналізи, УЗІ, все проходило добре. Дитину доносили до 40 тижнів, все, як книжка пише. У визначений термін почалися пологи, але щось пішло не так. Мене відвезли до лікарні, я там 2 сутки пробула з цими передчасними схватками, а на 3-ю сутку лікар сказав, що потрібно щось там колоти, щоб ти народила. Народжували приблизно 40 хвилин в цьому родзалі. І після того він, як лікар вже сказав, що води були досить зеленими, але він зразу заплакав, все пройшло так, як має бути. Через 4 дні Івану сином виписали додому. А вже через тиждень вона побачила перші тривожні зміни в поведінці свого малюка і звернулася до лікаря. 18-го ввечері вдома почались такі в нього подьоргування. Спочатку ручка була, потім була ніжка, і потім щока, і отак одну сторону якби тягнула. Ми зразу поїхали туди до нього, він ввів йому противосудомний препарат. Після того він з нами пішов на цей УЗД голови, йому зробили УЗІ і виявили невеликий крововилив. А далі нескінченні консультації лікарів у Мукачеві, Ужгороді і навіть у Львові у клініці Охмадит. Безліч аналізів, процедур, реанімаційне відділення і врешті-решт жахливий діагноз – ДЦП в результаті перенесеної внутрішньоутробної інфекції. В результаті того, напевно, що ця вторч-інфекція в нього, цей перенесений інфаркт мозку, і в результаті того, що вони вже бачать по ньому, що він не реагує, тобто не бачить, не реагує, не сидить, голову не тримає, то я думаю, що в результаті того. Зараз маленькому Адамчику 2 рочки. Він так само не сидить, не тримає голівки, сам не їсть, не фокусує погляд, і у нього продовжуються судоми. Та надія все-таки є. Подруга Івани порадила їй звернутися по допомогу у клініку в Ізраїлі. Я дуже багато читала на протязі цих 2 років. Читала різні клініки, не тільки Ізраїль, Іспанія, Барселона, також дуже хороші епілептологи, хірурги, нейрохірурги саме за кордоном. У мене є знайомі багато, які лікуються тут саме в Ізраїлі, в цій клініці, і які досягли успішних результатів. А в них які? Діагноз. Так. Так і ж саме, і ще навіть є більше, тому що є велика гідроцефалія, тобто в дитини велика голова. Тобто ще більше є біди, як у нас, і на даний час хлопчику вже 5 років, і він став на ноги, він ходить, він рухається, він починає вже самостійно складами говорити, і дуже допомогли саме ізраїльські лікарі, саме ізраїльський епілептолог, нейрохірург і невролог. В Ізраїлі готові провести необхідне лікування, але тільки обстеження у клініці і консультація лікаря коштує більше $9000. Така сума, на жаль, не посильна для родини. Батько маленького Адамчика загинув у ДТП через 3 місяці після народження сина. Іванна залишилася сама з 2 дітьми. Тому вона звертається до всіх, кому небайдуже людське горе, аби допомогли їй в боротьбі за щасливе і здорове майбутнє її синочка.